Ріст економіки в державі та удосконалення податкового законодавства, зокрема, сприяють розвитку бізнесу в країні. Це довело запровадження адміністрування податку на додану вартість та його автоматичне відшкодування, запевняють юристи. При цьому ще залишаються пункти, які необхідно впроваджувати надалі. Кроки позитивні робиться, але виникла на сьогоднішній день проблема з блокуванням реєстрації податкових накладних, яка дуже турбує всіх платників податків, і її потрібно вирішувати якнайскоріше, інакше, ніж на законодавчому рівні її не вирішиш. А чергові зміни вже не за горами, оскільки перший етап імплементації податкової реформи вже позаду. З 1 січня розпочнеться другий етап нововведень, одним з яких буде скорочення кількості обласних територіальних головних управлінь. Таким чином, головний офіс буде тільки в Києві. В областях натомість буде створено по одному міжрегіональному структурному підрозділі. До того ж, з початку 2018 року адміністрування сплати податків та подачу звітності можна буде здійснювати в режимі онлайн. Всю інформацію щодо його облікової справи він отримує в цьому електронному сервісі. Тобто платнику не потрібно буде звертатися безпосередньо до підрозділів. Він зможе більшість питань, які його турбують, може розібратися в цьому електронному сервісі. З одного боку, це економить час та дозволяє уникнути черг та свого роду корупції. З іншого, потребує фахових кадрів та технічного забезпечення. Ці кроки мають бути дуже виважені. Тому що впровадження електронного урядування – це додатковий матеріальний тягар на бізнес, це новітні вимоги до фахівців, які будуть користуватися. Тому має бути послідовний процес впровадження електронного сервісу. Під час впровадження податкової реформи будуть створені спеціальні функціональні групи. Вони ж і будуть супроводжувати процес адміністрування. Це і реєстрацію та подачу звітності, і контрольно-перевірочні операції, і стягнення самих податків.